На годиннику 10:30 у судовій залі чекають на колегію суддів. Сьогодні вони мають заслухати апеляційну скаргу 22-річного Олександра Мартинюка, який 8 квітня 2021 року скоїв ДТП на вулиці Злуки у Тернополі. Керуючи автомобілем ДЕУ у стані алкогольного сп'яніння, він збив 22-річного пішохода Петра Новомлинського. Хлопця ще намагались врятувати лікарі. Втім, провівши 21 день у комі, він помер. Батько загиблого разом з адвокатом сідають навпроти суддів, обвинувачуваний праворуч на одній лаві з матір'ю. Їхній адвокат виступає по відеозв'язку. Каже, що вважає покарання Олександру Мартинюку надто суворим. Апелює до того, що обвинувачуваний кається і додає, що напередодні навіть спробував накласти на себе руки. Самому вирішив, чому саме суд зупинився, грубо кажучи, на цифрі 9. При тому всьому, що не було жодних обтяжуючих обставин, при тому, що були пом'якшуючі обставини, при тому, що було враховано щире каяття, тобто для мене, як мінімум, не зрозуміло. Коли колегія суддів заслухала обидві сторони, на півгодини закрилась у нарадчій кімнаті. Далі вирок. Апеляційну скаргу задовільнили лише частково. Термін ув'язнення залишився незмінним – 9 років. А от суму відшкодування моральної шкоди зменшили. Чому наша позиція була саме щодо призначення більш суворішого покарання? Тому що в цілому і держава веде правову політику щодо більш суворішого покарання водіїв, які дозволяють собі сідати за кермом в стані алкогольного сп'яніння з метою попередження та унеможливлення в майбутньому допущення таких ситуацій. Батько загиблого Петра спілкуватися не хоче, проте кілька слів на камеру таки говорить. В такій справі задоволення не відчуваєш взагалі, це морально, тому що сина ніхто мені не вернув. А відносно законодавчому акті можна сказати, що задоволено. Правозахисник хлопця, який винен у ДТП Олександра Мартинюка, має право подати касаційну скаргу до Верховного суду, аби змінити вирок.